Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Оз Кава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. На 9-му каналі «Час прогнозу погоди» з вами осінній синоптик Кет, і я вже готовий поговорити про 18 вересня. Ультрафіолетовий індекс уже не буде високим. Осіннє сонце більше лагідне до нашого здоров'я. Показник від 0 до 5, не вище. П'ятниця на 11 хвилин коротша за четвер. Вона триває 12 годин і 24 хвилини. О 18:45 сонце вже сховається за обрієм. У Дніпрі 18 вересня мінлива хмарність. Температура повітря вранці – плюс 16. Вдень – до 20 градусів тепла, а вечір уже доволі свіжий – плюс 11. Північно-західний вітер може розігнатися до 14 метрів за секунду. Опадів не передбачаю, атмосферний тиск у межах норми. У Марганці та Нікополі трошки тепліше, як і годиться для півдня. Максимальна температура п'ятниці – плюс 21, ввечері – 13 вище нуля, а вранці – 18 із плюсом. День хмарний з проясненнями, вітер північно-західний, поривчастий. Жовті води і Кривий Ріг – одягайтеся тепліше, ваш температурний максимум – 18 градусів тепла. Вранці та ввечері – 12-13 вище нуля. День хмарний і вітряний, пориви до 16 метрів за секунду. Кам'янське, Новомосковський, Павлоград – у вас доволі вітряно і не жарко. П'ятниця у похмурому настрої, тільки зранку буде сонячно. Температура повітря від 12 до 19 градусів тепла. Не дуже щедро, але буває й гірше. Наприклад, у 1958 році 18 вересня було менше 1 градуса тепла. І не десь там, на далекій півночі, а тут, у нашому Дніпрі. Православні у цей день вшановують пам'ять преподобного Афанасія Брестського. А наші давні предки цього дня спостерігали за горобиною. Якщо її рясно, то осінь буде із дощами. Якщо мало, буде сухо. А якщо листя на горобині рано пожовтіло, чекаємо ранні та холодної зими. Ей, горобино, будь ласка, не жовтій. Тебе просить синоптик Кет і всі глядачі 9-го каналу. Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисно воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!